Добрий день! Мене звати Васильєва Дарина, і я презентую модельну програму для 5-6 класів з математики авторського колективу «Бурда Васильєва», яка створена в пакеті модельних програм від Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України. Математика – це важлива частина техніки, науки та загальнолюдської культури. Це інструмент до світопізнання та розвитку особистості. А шкільний курс «Математика» дає можливість сприяти розвитку логічного мислення, просторового мислення, ймовірнісного мислення. Крім того, дає здатність учням здійснювати різного роду обчислення, а також формує предметні та ключові компетентності. Якщо учні зможуть інтерпретувати та застосувати отримані математичні знання на практиці, то тоді вони відчують красу математики, а також її практичну користь і значущість. Саме тому в модельній програмі авторського колективу «Бурда Васильєва» для 5-6 класів зроблений акцент на прикладну направленість, на посилення міжпредметних зв'язків, а також урізноманітнення видів навчальної діяльності, які вчитель може запропонувати учням. Кількість тижневих навчальних годин у модельній програмі відповідає рекомендованій у типовій освітній програмі, тобто 5 годинам. Звісно, заклад освіти може змінювати кількість навчальних годин, які відводяться на вивчення математики, в межах від 4 до 6 годин, але забезпечуючи при цьому досягнення результатів навчання в обсязі не меншому, ніж визначено модельною програмою. Для зручності використання модельної програми вчителем зміст розбитий по семестрам. Модельна програма побудована таким чином, що на початку кожного семестру відводиться 10 годин на актуалізацію досвіду і опорних знань наявних в учнів, а наприкінці кожного семестру 5 годин відводиться на створення моделей до задач та життєвих ситуацій, роботу над проєктами та розв'язування цікавих задач. Це дає змогу розвантажити учнів на початку і наприкінці кожного семестру, і в той же час підтримувати цікавість учнів до предмету. В модельній навчальній програмі здійснений не лише розподіл змісту, а й часу, але цей розподіл є орієнтовним. Тобто учителі можуть коригувати послідовність вивчення навчального матеріалу та змінювати розподіл годин залежно від прийнятої методичної концепції та конкретних навчальних ситуацій. Наприклад, у 5 класі вчитель може об'єднати теми натуральні числа, вирази рівняння нерівності та плоскі геометричні фігури. Зміст модельної програми з математики для 5-6 класів враховує вже наявні компетентності учнів з початкової нової української школи, забезпечує наступність у навчанні математики, а також враховує тренди в математичній освіті. В початковій школі учні активно працювали з даними, вони досліджували різні стереометричні фігури, а також властивості чисел. Саме тому ці лінії продовжені. Наприклад, з початкової школи учні вже мають досвід читання лінійних та стопчастих діаграм. Відповідно, в нашій модельній програмі ми пропонуємо вивчати лінійні стопчасті діаграми в 5 класі, а кругові – в 6. Також в модельній програмі передбачено формування умінь учнів подавати дані у вигляді таблиць та графіків, а також на основі їх аналізу робити певні висновки. Матеріал про ознаки подільності, а також розклад числа на прості множники також пропонується вивчати в першому семестрі 5 класу, оскільки ці теми є логічним продовженням дослідження властивостей чисел, які розпочалися в початковій школі. З початкової школи учням вже відомі такі поняття, як рівняння та
нерівності зі змінною. В 5-му і 6-му класах ці знання поглиблюються, що є чудовою проподевтикою подальшого вивчення алгебри. В 5-му класі весь геометричний матеріал розбивається на два блоки. Перший блок – це вивчення плоских геометричних фігур, перший семестр. І в другому семестрі учні розглядають об'ємні геометричні фігури. В 6-му класі в розділі «Геометричні фігури» поєднується вивчення плоских і об'ємних фігур. Вивчаються коло, круг, круговий сектор, циліндр, конус, куля, сфера. Передбачається, що вчителі будуть більше приділяти уваги прикладним задачам, в яких потрібно від стереометричної задачі перейти до планіметричної. Наприклад, від задачі про кулю перейти до задачі про круг чи коло. Зверніть увагу, у змісті програми акценти перенесені зі збільшення обсягу відомостей, призначених для засвоєння учнями, на вироблення в них умінь використовувати ці відомості для досягнення певних цілей. Наприклад, у стовпці програми «Очікувані результати навчання» йде мова про те, що учні мають уявлення про об'єм кулі та розв'язують завдання, що передбачають знаходження об'єму кулі. Тобто, учні мають розуміти, в яких випадках вони можуть скористатися формулою для знаходження об'єму кулі і вміти підставити у формулу задані величини. Але при цьому не вимагається запам'ятовувати цю формулу. Очікуваними результатами курсу математики 5-6 класу є не лише набуті знання, уміння і навички, а ще й сформовані уявлення учнів, оскільки цей курс математики є все ж таки пропедевтичним. Програма представлена в табличній формі, і вона містить три частини: очікувані результати навчання, пропонований зміст та види навчальної діяльності. У частині «Види навчальної діяльності» вказано орієнтовний перелік видів діяльності, які можуть бути запропоновані учням. Учитель вільний в доборі тематик і видів дослідницьких та проєктних робіт. Він самостійно визначає кількість робіт, зокрема й тих, що підлягають обов'язковому оцінюванню. Наприклад, він може запропонувати учням виконати одну з запропонованих робіт на дослідження, декілька або навіть всі. В 5-му класі пропонується розпочати вивчення теми «Звичайні дроби» ще в першому семестрі. В 2-му семестрі учні вивчають десяткові дроби, об'ємні фігури та застосування математики. В 6-му класі учні в 1-му семестрі знайомляться з множиною цілих чисел, а в 2-му – з множиною раціональних чисел. Такий підхід дає можливість на початку 6-го класу ввести поняття координатна площина, яке використовують інші предмети, що, звісно, посилить міжпредметні зв'язки, а також дасть можливість спершу вивчити учням арифметичні дії лише з цілими числами, а потім, відповідно, розширити їх вміння. Важливе значення для підготовки учнів до вивчення алгебри, геометрії, інформатики, природничих наук, а також інших предметів відіграє формування уявлень учнів про систему координат, масштаб, діаграми, симетрію, а також поступове введення поняття «стандартний вигляд числа». Зверніть увагу, цей матеріал розглядається саме пропедевтичне. Тобто основна його мета – сформувати уявлення в учнів, достатні для опанування інших предметів. Весь курс пронизує розв'язування текстових задач, основними функціями яких є практичне застосування математичних знань, розвиток логічного мислення, а також опанування процесу моделювання.
Доцільно особливу увагу приділити задачам на рух, на спільну роботу, а також на відсотки. Крім того, ми пропонуємо розглядати в 5-6 класах найпростіші задачі комбінаторного характеру, а також задачі з теорії ймовірностей. На цьому етапі учні будуть розв'язувати ці задачі на основі логічних міркувань. В кінці кожного класу наведено перелік задач практичного змісту, що можуть пропонуватися учням під час навчання. Перелік задач не обов'язковий для виконання, а є орієнтовним. Вчитель може обирати ті задачі, які краще відповідають освітньому середовищу, а також пропонувати учням будь-які інші практичні задачі на власний розсуд. Широкий вибір видів навчальної діяльності – проєктних, дослідницьких, практичних робіт допоможе вчителю в роботі, забезпечить діяльнісний підхід, а крім того, звісно, сприятиме підвищенню мотивації учнів до навчання. Отже, підсумуємо. В концепції модельної програми закладено прикладна направленість шкільного курсу математики, посилені міжпредметні зв'язки, а також неодноразове повторення матеріалу і на кожному рівні розширення його. Це дасть змогу учням постійно актуалізувати набуті знання. І, звісно, це сприятиме кращому їх засвоєнню. І наостанок хотілося б зазначити, що всі модельні програми, які містяться в пакеті модельних програм від Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України, узгоджені між собою. А наш авторський колектив завжди відкритий до співпраці.